Сніжне мистецтво студенти Кіровоградського технікуму механізації сільського господарства зліпили на подвір'ї навчального закладу снігову бабу за вишки понад 4,5 метри. Над сніговиком працювало зо 30 студентів, зліпили бабу протягом 2 пар. Кількометрова фігура зроблена виключно зі снігу і немає ніяких каркасів. Для неї заздалегідь підготували трафарети вух, очей та роту. Замість рук у сніжного персонажа мітли, а на голові капелюх з бочки. Учні технікуму кажуть, ліплять сніговики щороку, якщо дозволяє погода. Ми на протязі вже 3 років, кожен рік, коли є снігу багато, ми ліпимо снігову бабу. І цей раз ми вирішили не залишити таку можливість, ну, стільки снігу багато, то вирішили зробити ось таку красу.